Сутні. Тобто, в яких громада об'єдналася, але змін на позитивний немає. Скажіть, будь ласка, моє запитання наступне. Як громада може вийти з ОТГ окремо і приєднатися до іншого, або зробити своє? Дякую. Вийти з ОТГ, війти в ОТГ. ОТГ – це інструмент об'єднання і потужності. Я думаю, що краще не виходити, а краще обирати ту владу, яка може забезпечити грамотне управління цим процесом. Там, де є якісні кадри, яких люди обирають, ми ж їх там не назначаємо. У них там все абсолютно нормально. Це означає, що треба пережити. Так як і, наприклад, в інших містах, де є безгосподарність, треба обирати нову владу, хай люди обирають, і вони на той порядок. Давайте ще одне.